вона весь час тут сиділа. Директорка бібліотеки Олена Проців показує місце, куди 7 років тому щодня приходила кішка. Тоді працівники бібліотеки спочатку давали їй їсти, а потім дозволили жити у приміщенні. Назвали її принцесою. Мурка, Муська, а потім хтось з дітей її назвав принцесою. І так і прижилася. Вона по паспорту в нас принцеса. Вона зараз, ми подивимося. Вона має паспорт, як всі сумлінні громадяни України, і як всі сумлінні працівники, вона має паспорт. Ми її робимо абсолютно всі щеплення. Принцесі вже приблизно 12 років, розповідає Олена Проців. Її всі дуже люблять. Як не дивно, вона дуже любить студентів. Вона їх знає. Вона знає всіх працівників. Для неї завжди трагедія, коли карантин, потім перші місяці війни бібліотека була закрита, бо студенти роз'їхалися. Людей немає. І для неї це стрес. Студенти кажуть, що якщо її почухати за вухом, то краще сесію здати. Кішка заходить у читальний зал, де навчаються студенти. Тут першокурсниця Анастасія Гречко приєднується до онлайн-пар. Я тут практично кожен день, і кішечка теж, набагато легше вчитися з нею. Вона дуже часто приходить і приносить позитивні емоції. Третьокурсниця Тетяна Новосад розповідає, у бібліотеку приходить щодня. Вона тут як особливий символ, відчуває, напевно, якусь атмосферу студентів і допомагає вчити тут всю таку медичну літературу. Доглядають за кішкою працівники бібліотеки, розповідає Олена Проців. І якби приїжджали тварин не тільки люди, а й офіси, а це не складно утримувати тварину, це не є дорого, це не є проблематично зробити її щеплення. То в нашому місті було б менше бездомних тварин, і це краще і для міста, і для тварин. А тварини – це завжди радість, це сонце, це гарний настрій, це любов. Вони дарують нам свою любов. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.